Святослав Вакарчук сьогодні приїхав підтримати криворізьких захисників. Разом з начальником військової адміністрації Кривого Рогу Олександром Вілкулом він зустрівся з бійцями Нацгвардії та тероборони. Ще 23 дні назад ні я, да й ніхто другий не мог представити, що Кривий Рог стане прифронтовим містом. А відомі артисти будуть приїжджати к нам не в театр чи ДМІС, а виступати перед бійцями, які сражаються на передовій і охороняють міст. И что мы будем заниматься не строительством и благоустройством, а воевать, лечить раненых солдат, строить линии укрепления. Я благодарен Славе Вакарчуку, что он приехал поддержать защитников Кривбаса. Я уверен, что мы вместе со всей Украиной выстоим и победим. И Святослав, как и другие артисты, дадут настоящий крутой концерт для всех криворожан под уже мирным небом. Лідер гурту ОКНЛ завідвідав поранених у лікарні, передав медикам ліки, антисептики, перев'язувальні матеріали. Кожен має на своєму місці зараз щось робити для того, щоб Україна перемогла в цій страшній, не нами розв'язаній, але, скажімо так, вітчизняній для нас уже війні. І я думаю, що те, що роблять хлопці на передовій, так само те, що роблять лікарі і медсестри тут в госпіталях, та й волонтери, і всі, хто допомагає зараз Україні, це дуже важливо, і я стараюсь підтримувати їх, як можу. В кожному місті, що опирається, свої героїчні історії. Серед таких героїв і криворізький боєць. Не сумуй. Слава Україні. Руслан своїми діями з автоматом боровся проти бронетехніки і зробив так, що інші декілька бійців вижили і відступили. Якщо б він не зупиняв їх, то б їх, може, вже й не було. А так трохи наробили трохи при 300, так? І вони відступили. А якби не заборонявся до останнього вже з пораненою ногою, то, може би, ні його не було, ні їх. А так вони живі і майже здорові. Руслан, я думаю, буде скоро здоровий. Так що дякую вам за це, ви крути. Замість звичних у мирному житті великих майданчиків – скромна сцена. Замість десятків тисяч слухачів – бійці. У нас військові, чесно кажучи, можуть надихати весь світ. Вони мотивовані, вони сильні. Незважаючи на те, що це ризик і те, що це поле бою, є втрати, всі продовжують гідно нести свій громадянський обов'язок і захищати державу. Живе спілкування, роздуми про нагальне. З тими, хто розуміє, що таке війна, як ніхто інший. Я не можу сказати, що я взагалі не очікував того, що буде війна. Я трошки розумів ситуацію і, в принципі, після того, як Росія напала на Грузію у 2008 році, я догадувався, що таке може колись статися з Україною, але все-таки сподівався, що здоровий глузд переможе. Він не переміг, ми там зійшли з розуму в тому Кремлі, тому зараз цілеспрямовано знищують Україну. Але ми не дамо цього зробити, тому коли закінчиться, і я перестану теж, скажімо, носити колір хакі, і перестану носити зброю, як офіцер зараз в Збройних силах, теж записаний, і повернуся до свого мирного життя, то ми знову заспіваємо в Кривому Розі, як і в інших містах, на стадіонах, на площах, і будемо разом співати. Пісня, яку знають мільйони, зараз звучить як гімн надії. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час разом до перемоги. Слава Україні! Дякую. Олег Ендриксон, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.